У Визирській громаді по кількох напрямках комунальники разом з дорожніми службами зустрічають зиму. Зазвичай в особливому полі зору – дитячі садочки, школи та будинки культури, коментує перший заступник Визирського сільського голови Олександр Токмінінов. На час негоди головним є безперебійне постачання електроенергії, каже він. Проблеми були з електропостачанням. Якщо брати по населеним пунктам, то було відсутнє електропостачання Визирка, Воронівка, Любопіль, Ранжево і частково Заря Труда. Якщо брати по селу Визирка, то ми разом з Луманським районом до цього завчасно готувалися. У нас проривів електроенергії не було. Єдине, що було вимкнено електропостачання на головну підстанцію, але бригада приїхала, вимкнула її. Світло появилося одночасно і в селі Любопіль, в селі Визирка, Ранжево. Майже на обід практично наша громада вже з електропостачанням, крім села Воронівка. З технікою не страшні снігові замети та ожеледиця. У Визирській об'єднаній територіальній громаді завчасно подбали про її залучення на час негоди. Співдружність з підприємствами, що працюють на території громади – це вже добра традиція, каже Олександр Токмінінов. Була задіяна техніка комунального підприємства «Визирське джерело», підприємство «Дорсервіс», а також приватних підприємців та фермерів. Якщо дуже великий сніг, то значну долю допомоги нам надає підприємство «Трансінвест Сервіс». Ми спілкуємося з керівництвом підприємства, в частності Олег Дюмбервич Кутоталадзе очолює штаб там на підприємстві. Ну і диспетчерська служба, ми в оперативному порядку вирішуємо ці питання. Заготівля піщано-сольової суміші та поповнення запасів піску по населених пунктах громади було зроблено ще у теплий період 2019 року. І хоч у природи немає поганої погоди, в ОТГ конструктивно зустріли всі її прояви, розповідає директор комунального підприємства «Визирське джерело» Сергій Чернецький. Допомогла у цьому надійна техніка. МТЗ-82 і екскаватор «Борекс» для розчистки пішохідних дорожок у нас була підготовлена кентавр, снігоуборочна машина. Першочергові об'єкти наші – це маршрути автобусів робочих, які їдуть через село Визирку. Це вулиця Міра, переулок Балковський. Так як дуже важливо забезпечити безпечність пішоходів. Циклон Петра, який завітав до Одещини на початку лютого, ще раз нагадав автомобілістам про безпеку на дорогах. Полі зору та контролю усіх служб – два автомобільні шляхи міжнародного значення – траси М-28 та М-14. Саме на останній фура, що перевозила ячмінь, майже не перевернулася. І все тому, що водій знехтував елементарними правилами поведінки в цих погодних умовах, коментує Анатолій Катюжанський, директор компанії «Дорсервіс». Мы с 8 часов вечера, мы на дежурстве, работают 10 единиц техники. Это КДМ, это погрузчики, экскаваторы. В часов 11 утра водитель не справился с управлением. Дорога чуть-чуть скользковатая была, слетел с дороги. Сейчас пытаемся его вытащить всеми нашими усилиями. Сейчас везут еще спецтрасса специально для таких машин грузовых. И будем его вытаскивать отсюда. Соблюдать скоростной режим в связи с погодными условиями. Это основное правило. То есть, в принципе, дороги мы чистим, просыпаем, но есть места, где есть переметы, и бывает затрудненно это. Вот. Просто нужно следить за скоростным режимом. Про особливий режим обережності нагадали і в патрульній поліції Одеської області. Так, інспектор, старший лейтенант Дмитро Францев звернувся до автомобілістів Лиманського району та нагадав про елементарні правила безпеки. Придерживаться безпечної скорості, слідіть за дорожньою обстановкою, видите, що вона немножко все одно скользка, мокра, поки у нас такі погоди, треба вибирати безпечну скорость, нікуди не спішити, везде успіємо. В даний випадок, от у нас грузовий автомобіль, який загруз тут. Но я думаю, сейчас мы его с помощью трактора вытащим. А так эксцессов больше каких-то сверхъестественных ситуаций не случилось. Все контролируем, все смотрим. Дорожные службы работают, полиция работает. Как бы все контролируется. Наостанок представники патрульної служби нагадали, що ніколи не треба забувати про те, що вдома вас чекають рідні та близькі люди. Тому перевищення швидкості – це неприпустимо як у звичайний день, так і особливо під час негоди та ожеледиці.